А ми продовжуємо наш ранок по-київськи. Дякуємо, що залишаєтеся в нашій компанії. І, власне, своїми голосами вони підкорили світ. Ні. Ви знаєте, хоча світ сам схилився перед ними. Шість неймовірних чоловічих голосів змушують слухачів аплодувати стоячи. Їм немає рівних. Вони можуть переспівати будь-яку мелодію від творів Баха до народних пісень. Музична палітра застосування їхнього таланту безмежна. Та що там казати, кожен з їхніх 10 альбомів був номінований на премію Contemporary Acapella Recording Award. А вона для вокалістів означає визнання найвищого гатунку – як Нобелівська премія для науковців. Тож, пишаємося нагодою представити у нашій студії Михайла Вандаловського та Вілена Кільченка, солістів групи Мендсаунд. Доброго вам ранку, дякуємо, що завітали до нашої студії, раді вітати вас. Насамперед, хочемо розпочати буквально з крайніх подій. Буквально нещодавно у вас закінчився тур на відзначення 20-річчя створення колективу. Які міста відвідували і як взагалі обирали програму цього дійства? Ну, по-перше, нам так 20 років було нещодавно, і ми разом з «Квартал концертом» робили тур. По Україні було 20 міст, так сталося, що 20 концертів, 20 років. І 20 якраз. Так, от, ми співали, ну, по-перше, я в Мендсаунді 6 років тільки, тому я не можу розповісти там всієї історії, але те, що я знаю, що ці концерти, в цих концертах ми співали весь той репертуар, відбірні пісні, які за 20 років накопичилися. Тому, кращі з кращих, скажімо так. Так, матеріал був дуже різноманітний. Були і сучасні наші вже композиції, і самі перші, коли бачу, коли хлопці з Мендсаунду співають, в них аж, знаєте, аж очі горять, коли вони згадують той момент, коли вони починались там з цієї пісні, коли вони озвучували. Тобто був і джаз, і фолк, і, ну, тобто все те, що ми вміємо. Ну, власне, ось гучно відсвяткували. Чи заглядаєте ви у майбутнє? Якими будуть наступні, там, ну, не знаю, 10 років? Яким гурт буде через 10 років? Як ви бачите, майбутнє, можна сказати? Ну, звичайно, ми заглядаємо. Ну, як же тут не заглядати? Ну, я думаю, що наступне – це, ну, це моя думка, я просто технічної вже епохи, тому мені здається, що треба підлучати, залучати якісь вже інновації, технології потихеньку. Тобто, ну, наприклад, вже от, ну, у нас є Сергій Харченко, він бітбоксер, тобто так. Це добре, але я гадаю, що з часом треба, потрібно вже просто йти, от, рухатися з часом і робити якісь інновації. Те, що потребує, власне, глядач, так розумію? Ну, навіть і глядач, але так само треба, ну, треба розвиватися і в технологічному плані. Тому що такий собі вокальний дабстепчик робити. Чи щось так. А також дуже цікаво, як от ви взагалі от вирішуєте творчі питання в колективі. Тобто у вас 6 чоловік і, звісно, в кожного можуть бути різноманітні, різнопланові думки. Як вдається дійти згоди в певному такому творчому процесі? Я можу сказати, що, наприклад, цю аранжировку пише Михайло, то якщо він її пише, то він каже, там, тут треба все ж таки більш так, а якщо співпадають думки, то добре, якщо не співпадають, я думаю, що вирішує той, хто написав. Більшість аранжировок пише Рубен Толмачов, тому я думаю, що і більшість він вирішує. Власне, ми можемо говорити про те, наскільки склад вокалістів змінювався за ці два десятиліття? От ви, власне, довше, я так розумію, в колективі. От наскільки взагалі було помітним зміни от в складі? І наскільки складно працювати з новими? Справа в тому, що я на рік в колективі. О, тоді ми, бачите, але все ж таки, от для вас, от особисто ви, можна сказати, нещодавно в колективі, от наскільки важко було чи складно влитися в колектив і якось війти в цей ритм? О, ви знаєте, то я міг, наприклад, мабуть, десь тиждень говорити на цю тему, тому що це дуже було, це така історія, але так, якщо в двох словах, то було дуже приємно і дуже важко. Отак. Але це така, знаєте, робота, вона дуже цікава. Вона має зв'язок з духом, з душею. Тому, коли працюєш з такими людьми, навіть якщо ти щось не довчив,
вони своєю енергією тобі допомагають, і ти співаєш з ними, і це дуже... Але ви знаєте, ми не згадали про найголовніше, що сьогодні от від групи Men Sound наші глядачі можуть отримати запрошення на їх концерт, власне. І для того, щоб ви змогли отримати це запрошення, вам потрібно відповісти на запитання. Отож, запитання звучить так. А скільки альбомів за свою творчу діяльність видав колектив? І якщо ви знаєте правильну відповідь, або у вас є шанс швиденько зараз дізнатися про це, і зателефонувати нам, так, 223-09-71, ми чекаємо на ваші телефонні дзвіночки, телефонуйте, а ми продовжимо. Тим часом продовжимо розмову. От, власне, і ви сказали, як от було можливо адаптуватися, як ви адаптувалися, наскільки це було? Ну, знаєте, як я таке, добра людина – це не професія, тому ти можеш бути поганий, чи в тебе поганий настрій, чи добре, але ти повинен все знати. А партитур дуже багато. Професійні якості. Так, і вони всі дуже цікаві, і головне – це було все це вивчити. От. А потім вже, якби, музиканти, вони знаходять контакт, мені здається. А, до речі, от також під час своїх виступів ви не лише виконуєте пісні, також траплялись такі от ситуації, що ви ведете таку от бесіду з глядачами. Настільки це, ну, тобто, настільки це недавно з'явилася традиція, і як взагалі от ви відноситесь особисто до неї? Ну, я от можу сказати, що я вже 6 років в ансамблі, і от спостерігаю за тим, як розвиваються от концерти, як у нас є спікер, це Рубен Томачов, який зараз, на жаль, хворий, я йому передаю привіт, хай Рубен лікується, так, виздоровлює. Він повинен був бути з нами сьогодні, але, на жаль, не вийшло. От, і, в принципі, я сам, коли стою і коли от після пісень слухаю, як він веде, ну, це варто послухати. Це така взаємодія з глядачами, так розумію, так, щоб глядачі відчували. Так, це не тільки вийшов, заспівав, потім помовчав, іншу пісню настроїлись, поїхав. Це, знаєте, такий йде діалог, і ну, дійсно цікавий. Все відбувається одночасно. Так, дуже цікаво. Ну, і власне... Але все ж таки більше вдається сказати музику і співом, тому що слова, вони трошки в рамках, а в співу немає рамок. До речі, знаєте, от хотілося уточнити про те, що... ваші глядачі відразу приходять на концерти такі от позитивні, заряджені, готові сприймати музику? Чи все ж таки доводиться їх трохи так якось налаштовувати на цей лад? Ну, це дивлячи, де, коли, як. Наприклад, якщо концерт безплатний, там, ну, вхід безплатний, так, то, звісно, вони ж там... О, всі там приходять. Але, ну, це я пожартував. А якщо чесно, то, ну, треба розкачувати, так. Тому що люди приходять, вони, ну, хтось вже нас слухає там 20 років, а так, хтось слухає 2 тижні, ну, наприклад. І, чи хтось там взагалі, от бувало таке, що вперше прийшли, і вони потім підходять, кажуть, господи, я вас ніколи там не чув, але це настільки класно. Ну, тобто, різні люди, різні... Зілене Михайле, маємо телефонний дзвіночок. Телефонний дзвіночок. Доброго вам ранку. Рубен Толочок. Доброго ранку. Ви в прямому доброго ефірі. Ранку. Представтесь, будь ласка. Моя відповідь – це 10 альбомів. Так, і це я вважаю, що це вірна відповідь, абсолютно вірна відповідь. Дякуємо вам за те, що зателефонували, і ви отримаєте подарунок від колективу, тож залишайтеся на зв'язку, і наші редактори обов'язково повідомлять, як ви зможете його забрати. А ми ж тим часом продовжимо нашу розмову. Ну, і, власне, хотілося б трохи розпитати про діапазон вашого репертуару, він неймовірно широкий. Цікаво, є мелодії, от, які б ви не змогли виконати? Немає. Одразу, тобто, немає. Все, що можна, якось переробимо. Хлопці, всі професіонали, закінчували найкращі вузи в Україні, тому це не проблема. Я впевнений на 100%. Ну, власне, говорити можна, але хочеться слухати. Тож, я пропоную нашим глядачам звернути увагу на наш імпровізований майданчик. І, власне, під час своїх виступів вони збирають повні зали, їм аплодують стоячи, і ви можете аплодувати просто зараз біля своїх екранів телевізорів. Тому я пропоную вам насолодитися цим прекрасним співом разом з нами у нашій компанії. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Браво!
Дякуємо, дякуємо вам, хлопці, за те, дякуємо, що завітали до нашої студії, за це майстерне виконання, за ваші відповіді. Ми бажаємо вам лише натхнення, ми бажаємо вам повних залів і, власне, щоб ще більше глядачів ставали вашими прихильниками. Дякую. Дякуємо, дякуємо вам. І справді, я сподіваюся, задали такий ритм нашим глядачам з такою новорічною різдвяною піснею. Дякуємо вам ще раз, що завітали до нашої студії. Я ж нагадаю, що гостями нашої студії були солісти гурту «Мен Саунд» Михайло Вандаловський та Вілен Кільченко. І, власне, ми послухали музику у їхньому неймовірному виконанні і говорили про творчість колективу. Ось таким гучним, потужним, красивим акордом ми і будемо ставити крапку не лише нашого сьогоднішнього ефіру, а й нашого з Андрієм робочого тижня. Дякуємо, що для свого пробудження ви обирали нашу компанію. Ми намагалися зробити кожен ваш ранок продуктивним та не схожим на жодні попередні. А вже завтра ранкову естафету перехоплять наші бадьорі колеги Денис Похила та Марія Черняхівська, які теж з нетерпінням чекають на цю зустріч. Тож не проспіть, вони мають чим вас дивувати, розважати та інформувати. А ми говоримо вам до наступної зустрічі. Це був ваш ранок по-київськи. Побачимось!